Легкомоторний літак упав на житловий будинок в Венесуелі. Загинув пасажир. Крім нього, на борту був тільки пілот. Його з важкими травмами доправили до лікарні. Авіакатастрофа сталася у штаті Болівар, повідомляє про службу цивільної оборони країни. Після падіння літака будівля зайнялася. Господиня зруйнованого будинку не зазнала травм. Нині на місці аварії працюють екстрені служби.